Замість того, щоб традиційно ганьбити Деонтея Вайлдера, Тайсон Ф'юрі його похвалив. На прес-конференції у Лос-Анджелесі, присвячений реваншу, циганський король відзначив нокаутуючий удар американця. Хоча британець не відмовився від гучних заяв достроково розправитися із чинним чемпіоном світу WBC у суперважкій вазі. Вайлдер свою... Статистика не бреше, і вона каже, що Вайлдер – найбільший панчер в історії суперважкої ваги. Ця людина відправила у нокаут 40 боксерів поспіль. Незважаючи на те, що я ненавиджу цього хлопця, він приголомшливий. Я ніколи не бився проти суперника, який нокаутував ледь не всіх своїх опонентів, адже він і мене мало не відправив у нокаут. Деонтей володіє приголомшливою силою. Я все ще думаю, що у Тайсона є подушки для кулаків. Однак він вмілий боєць. Люди кажуть, що в мене мало навичок, але я маю удар. Він весь час жартує. Ви знаєте, що всі ми хоробрі воїни. Ми всі гладіатори, і тому ми прийшли, щоб показати гарний бій.